Усім привіт! Я Федотова Софія, і я фіналістка музичного хіт-параду Art Voice 3-го сезону. Педагог з естрадного співу Криворізького обласного фахового музичного коледжу. Пісню, яку я співала на Art Voice, присвятила своєму чоловікові, який загинув під Авдіївкою 1 травня 2024 року. Ця історія почалась 22 квітня, коли відвозила його у Донецьку область. Ми їхали разом, і цю пісню я вчила з ним. Він підтримав мене у цьому виборі, і з нею я приймала участь у конкурсі. 27 квітня, перший день конкурсу, я хвилювалась. Хотіла попасти у десятку фіналістів. Після виступу відправила чоловіку відео, завжди себе критикувала, знаю, що в пісні щось пішло не по плану, і десь я не витягнула ноту. Манюня моя, ти найкраща у мене. Ти пройдеш у фінал, я впевнений в цьому. Це слова мого чоловіка, який вірив у мене більше, ніж я в себе. Пройшла у фінал. Я фіналістка. Він так радів. Ви б тільки бачили. Він замінив мені батька, який був для мене всім, якого я дуже любила. Чоловік став для мене всім, моїм всесвітом, з яким я була маленькою дівчинкою. Я була за чоловіком. Але і його забрали у мене. 1 травня я не спала нормально. Я хвилювалась, чому він мені не дзвоне. Писала йому, дзвонила. Але зранку підняв телефон його командир. Я чую, що це не мій чоловік. Питаю, де він? Його більше немає. У мене шок, у мене злість, біль. Я хотіла виїжджати до нього, допомогти, може він ранений. 3 дні я не знала, де він, що з ним, чому його не забирають. Можливо, йому потрібна допомога, але ні. 30 хвилин і його нема більше. 7 травня я поховала свого чоловіка, поховала свого захисника. Бажаю всім жити в спокої, мати мирне небо над головою. І все буде Україна. Став червоно-чорний.
добра ти.